Шість членів національної збірної з плавання разом із тренерським штабом головної команди країни тренуються в Дніпрі. Воду спортивного комплексу «Метеор» обрали, аби провести перший загальний збір після карантину. Поряд із товаришами повертає бойову форму і Михайло Романчук – один із кращих плавців світу. Без зупину він монотонно з'їдає кілометри води. Йому лише 23, втім рівнянин Михайло Романчук вже один з кращих атлетів планети. Наші спортсмени теж сильні, дуже сильні, але тут, звісно, вже совершенно другий рівень і видно цю різницю. Золото універсіади. Кращий на континенті серед юніорів. Чемпіон юнацьких олімпійських ігор. Чемпіон Європи та світу на короткій воді. Романчук двічі ставав чемпіоном Європи у Глазго. Там же здобув і срібло змагань. Хлопець – дворазовий бронзовий призер Європи у Лондоні. Дворазовий – срібний призер чемпіонату світу. Переможець на етапі Кубка світу в Досі. Мій вік вже підходить до такого, що закриваються деякі там аеробні зони, потрібно трішки розкручуватись, і тому ми на тренування зараз стараємось плавати трішки швидше, але по об'єму трішки менше, ніж воно було. Однак все одно це не менше 10 тренувань на тиждень. 2 місяці вдома, скажімо, не пройшли даремно, і все-таки плюс 5-6 кілограм вони з'явилися. Збірна у Дніпрі, адже «Метеор» – єдина база в Україні, яка повноцінно функціонує під час адаптивного карантину. Через пандемію усі традиційні великі турніри перенесено мінімум на рік. Спортсмен зізнається, змагальна пауза виявилася справжнім шоком. Втім, на щастя, на початку вересня має стартувати другий сезон ліги ESL. Це як ніби клубний чемпіонат світу, який наподобі якоїсь ліги чемпіонів, як в футболі проводиться. За словами Михайла, карантин подарував і купу приємних моментів поряд з дружиною. Ще однією зіркою українського спорту – легкоатлеткою Мариною Бех Романчук. Це перший раз, що ми провели разом нікуди. Ніхто не уїжджав, тобто 2 місяці ми були вдома. Тому я просто задоволений цим часом. Поряд з кумирами тренуються і 12-річна Олександра. Я дивлюся на їх тренування, вони, можна сказати, надихають мене тренуватися ще більше, працювати і докладати більше зусилля. Дівчина вже 8-й рік у плаванні. Обіцяє, вже на найближчих стартах виконає норматив кандидатки в майстрині спорту. Проте на цьому, каже, не зупиниться. Мріє про доросле національне золото та олімпійський п'єдестал. Відчуття перемоги – це наркотик, додає Михайло Романчук. А згодом дає пораду юним підкорювачам спортивних вершин. Стільки тренуватися, не халявити, іти до своєї цілі і, не дивлячись, скажімо, на всі перешкоди в своєму житті, а їх буде дуже багато, просто іти і знати, що ти робиш конкретно для цієї цілі. Члени української збірної з плавання залишаться у Дніпрі до середини липня. Вже з 23 липня в «Метеорі» планують провести Кубок України. Дмитро Харлов, Олександр Клімов. Новини на Д1.